відрізнятись. Цінний подарунок для кожної людини. Проводячи час в мегаполісі, ми помічаємо, як метушня міста, нав'язливий шум, чужі розмови і погляди, круговерть думок та переживань перетворюють свідомість на хаос. І тільки внутрішня тиша і перебування в струмені здатні винести тебе на інший рівень розвитку. Кучер. Двоколісний екотранспорт. Зміни починаються з малого.